Якщо суд працює на вістрі конфліктів, то мистецтво здатне об'єднувати. З таким гаслом працівники господарського суду Сумської області відзначають своє професійне свято. В якості подарунку – виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва Світлани Огнєвой, Анни Черненко та Ірини Дмитренко. Виставка чудова, напередодні різдвяно-новорічних свят. І її особливість в тому, що якраз представлені роботи і сучасні роботи, і роботи якби народні. Писанки, дідухи та павуки. Світлана Огнєва говорить, перед святами завжди виготовляє різні новорічні прикраси. Той дідух, який представлений у нас на виставці, він у нас висотою заввишки 1 метр 68 сантиметрів. Я так вважаю, що це найвищий дідух поки що у нас в Сумській області. Виставки мистецьких робіт у господарському суді стали традицією, до якої часто долучаються і самі служителі Феміди. Минулого року ми робили фактично оформлення нашого холу виключно поробками, які робили наші працівники. Ну, я, в принципі, теж долучався до цього. У нас був такий невеличкий конкурс між своїми працівниками на краще оформлення новорічного різдвяного дизайну. Чинити правосуддя – робота надскладна і відповідальна. Хтось позбавляється від стресу, знаходячи себе у мистецтві, інші – у спілкуванні з родиною чи подорожах. Я відпочиваю зі своєю донечкою, зі своєю родиною, зі своїми друзями. Я дуже полюбляю і друзів, і, власне, своїх близьків. Дуже мені подобається мандрувати різними країнами, і мені здається, на сьогодні є достатньо таких можливостей мандрувати вільно, мандрувати і, знаєте, і недорого, і цікаво. Тільки що декілька днів тому я була в Будапешті. Зараз там Різдво, зараз там такий різдвяний дух. Юлія Джепа додає, робота є не стресовою тільки тоді, коли ти по-справжньому її любиш. Про свою діяльність розказує з посмішкою та згадує веселі випадки під час засідань. У нас був випадок, коли особа відповідача, адвокат, про який представляв особу відповідача, він не знав, що сказати, тобто в нього не було аргументів, він зазначив таку фразу, хай він вибачить, але ніхто не зрозумів, позивач не у ту дяку. А він до цього вимагав, щоб всі розмовляли рідною мовою, тобто у нього була така вимога, не дай Боже, хтось там зі сторін не буде вимовляти рідною мовою. Ми запитуємо, якщо ви вимагаєте розмовляти рідною мови. Що зараз ви розповідали? Він, хто не знає, той не розуміє. Ми вже і Вікіпедію відкрили, і тлумачні словники. Ну, не в ту дяку, ні в то спасіба, да, якщо російською мовою. З такою ж посмішкою і теплом привітала своїх колег голова суду Євгенія Жеребкіна. Я щиро дякую вам за вашу самовіддану працю, завдяки якій наш суд в умовах карантину, в умовах недофінансування судової системи не припиняє своєї роботи і надалі стоїть на захисті прав та законних інтересів людини, громадян, суб'єктів господарювання та держави. Наш колектив – це працівники, які об'єднані спільною метою, які люблять свою справу і роблять її професійно і сумлінно. Свій музичний подарунок для працівників суду підготували і студенти коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Завжди ми тут відчуваємо таку позитивну атмосферу, тягу до мистецтва, не дивлячись на те, що така серйозна організація. Все рівно вони шанують і художнє мистецтво, і музичне мистецтво. Добра вам, люди, і щастя я бажаю, любові зичу, успіхів, тепла, щоб мир запанував у нашім краї, і щоб гармонія у всіх в душі була. Хай рік новий вам принесе удачу, хай мрії ваші здійсняться усі, і хай дарує людям добру вдачу, щоб цілий світ зацвів у всій красі.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, здоров'я й кохання наповнять ваш дім, і щастя надовго оселиться в нім. Діана Писанка, Володимир Сурков, АТВ.